ранку, шановні пані та панове. Ми вітаємо вас на другому міжнародному конкурсі скакунів Олега Криси. Ladies and gentlemen, we welcome you to the second Oleh Krysa International Violin Competition. Представляємо вам членів міжнародного журі. Let me introduce you to the members of the international jury. Олег Криса, США, голова журі. Олег Криса. Олег Криса, USA, chairman of the jury. Кшиштоф Якович, Польща, віце-голова журі. Кшиштоф Якович, Poland, vice chairman of the jury. Сачика Мізуно, Японія. Сачика Мізуно, Japan. Володимир Заранський, Україна. Володимир Заранський, Ukraine. Юрій Мазуркевич, Канада, США. Юрій Мазуркевич, Canada, USA. П'єйвут Мелі, Фінляндія. П'єйвут Мелі, Фінланд. Едвард Зіньковський, Австрія. Едвард Зіньковський, Австрія. Просимо вимкнути мобільні телефони. Please, turn off your mobile phones. Переконливо просимо не аплодувати між творами, а лише після завершення виступу учасника. We ask you not to applaud between the compositions. Please, applaud after the end of the whole performance. Дэвид Тобін, Ірландія. Дэвид Тобін, Ireland. Йоганн Себастьян Бах, партіта для соло-скрипки номер 3, мі мажор. Прелюд, лонг, гамот енд рондо. Генрік Винявський, каприз Леколь Моден, опус 10, номер 7, для каденса. Ніколо Паганіні, опус 1, номер 6. Мирослав Скорик, каприз для соло-скрипки. Йоганн Себастьян Бах, партіта по соло вайолін номер 3, і мейджор. Прелюд, лонг, гамот енд рондо. Генрік Винявський, каприз Леколь Моден, опус 10, номер 7. La Cadenza. Niccolo Paganini, Opus 1, Number 6. Miroslav Skorik, Caprice for Solo Violin.